ось нарешті настала та мить, яку ми з нетерпінням чекали. Не тільки з нетерпінням, але з особливим хвилюванням. І це не дивно, адже саме зараз розпочинається гала-концерт фестивалю «Таврійська зірка». І першою на головну сцену міста вийде перспективна і талановита зірочка із селища Козацького Бреславського району Катерина Дядьова, володарка гран-прі у вокальному жанрі. Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В той країні росте чарівний гай. В гаї той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Небесної журби, але я не питаю себе, де на мапі країна ця, хай негайно рушають в дальню даль. Наступним на нашу святкову сцену вийде чудовий дует «Володар гран-прі» в інструментальному жанрі Микола Загроцький та креативний юнак Олег В'яткін. Thank you.
вже переконалися, що на Таврійській землі найталановитіші діти. Тож саме час представити наступну зірку. Володаря гран-прі у жанрі театральне мистецтво зустрічайте, Антон Вознюк. Конкурс свій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить зуміє мавпу говорити? На якій це буде мові, значення немало. Лиш би мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати на утримання, навчання, були б результати. Переможця нагорода солідна чекає. У доларах ще й поїздка на рік у Гаваї. За цю справу узялися француз, італієць, знамениті логопеди і Грицько. Українець! Фірмі їм дали по мавпі з роду гамадрили, які скільки світ їх знає, ще не говорили. Усі троє роз'їхались. Рік помчався хутко. І ось вони звітуються про свої здобутки. Француз схуднув, став як тріска. Зате гамадрила аж два слова «пардон, мусьє» чітко говорила. Італієць геть посивів. Зате його мавпа теж два слова говорила. Італіяно пепе. Журі плещуть у долоні. Браво, кажуть, браво. Потрудилися обоє ви просто на славу. Ось заходить українець. Гладенький, ні в року. Поруч мавпа? Прихудюща. Плентається збоку. Вибачте, що вид такий має гамадрила. Та воно в мене нічого їсти не хотіло. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні, і банани, і ананаси, то її в рот не візьме. Ото хіба шкуринку пожує з банана та холодної водички нап'ється з-під крана. Раптом на вкраїнській мові мавпа як учеше. Та не слухайте його ви! Нехай він не бреше! Заберіть мене додому, назад, добрі люди! Я не те, що балакати, а й співати буду! Далі вбіг Грицька, як гляне, і сумирно сказала логопедові Грицькові, українцю, слава! А далі вас вітають вихованці музичної школи номер 4, ансамбль «Чарівний смичок». Thank you.
наступні учасники фестивалю «Таврійська зірка» вразили усіх не тільки своїми танцями, але й акторською грою. Зустрічайте! Дитячий театр «Чудеса»! Зірка дійсно особливий захід. І наступними на цю святкову сцену вийдуть три гарні, талановиті та юні вокалістки Херсонської школи мистецтв номер 1. Зустрічаємо Вікторію Третьякову, Катерину Бистрову та Радмілу Лисак. Thank you.
ця дівчина зворушує і приваблює своїм співом. Вона увібрала в себе найкращі риси – доброту, сердечність та душевну силу. На сцені Анастасія Крикун. Зустрічайте! Учасник – перспективний і всебічно талановитий юнак, який стрімко йде до своєї мети. Зустрічайте! Вихованець Херсонської школи мистецтв номер 1 Дмитро Чихунін разом із чудовим танцювальним колективом. Thank you.
на цю сцену вийде хлопець, який, незважаючи на свій юний вік, вразив усіх своїм почуттям патріотизму. І свою пісню він присвячує нашим військовим. Зустрічайте, Володимир Лебедєв! А далі про рідний край вам заспіває юна і талановита учасниця таврійської зірки Дар'я Ромашка та хореографічний колектив «Бриз». Дім є рідний край, своя земля.
Наступні учасниці ще зовсім маленькі, але дуже завзяті вихованиці дитячого садка номер 73. Тож зустрічайте Дар'ю Єрмоленко-Шевцова та хореографічний колектив «Амадеус». Дівчина, що зараз вийде на сцену, вже не вперше бере участь у фестивалі «Таврійська зірка». Тож разом із ним вдосконалюється і її талант. Зустрічайте, Сніжана Дзюбенко! Ховався місяць та й за хмару, бо ніяк не знайде собі пару. А моє серденько не сумує, і розлуку скоро не відчує. Ой, дарено мрієш ворожбите, бо моє кохання не розбито. Твої зілені вогонь не згасить, твої чари переможуть щастя. А зоря на небі. Синові без тебе
місяць став за хмари, щоб узяти ту зору до пари. А вона не знала, що сказати, та відповіла, хай скаже мати. Матінка не спала до світання, розуміла, що таке кохання. Та й сказала, той вогонь не згасне, доки в світі є любов і щастя. А зоря на небі світить, та й не гріє, всі мною без тебе, а сказати не сміє. А зоря на небі плаче, як дитина, я йду до тебе, любий мій єдиний. А зоря на небі світить, та й не гріє, со мною й без тебе, а сказати не зліє. Постійно підтримує Новокаховський міський голова Володимир Іванович Коваленко. Тож його подарунок для фестивалю «Таврійська зірка» – чудова пісня, яку він заспіває разом з Анастасією Росляковою, викладачем Новокаховської музичної школи. В полночном сне зовя по имени, являлся мне. Когда
На цій сцені чудову пісню про весну заспіває юна та тендітна Ангеліна Ревіцька. На цю сцену вийде переможниця першого і третього сезонів фестивалю «Таврійська зірка» Дар'я Дяговець. Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Усміхнися мені, хай не з'єднує брови шура. І побачу в очах, чебрицями заквічені далі. І високу шиву, що п'є воду із плеса Дніпра. Часто погляд німий більше скаже для серця, ніж слово. Лише чути зумій, як співають безмовні вуста. Усміхнися мені, не зрадливо, так ожго. І на крилах надій нас до себе зійме. Yeah.
що побачили ми. Небохрянець по шовковому листі, а найпершу весну, що любов'ю заквічує світ. Усміхнися мені. Участь у телефестивалі «Таврійська зірка» взяли діти з багатьох районів Херсонщини. Яскравим прикладом того є юна, талановита і перспективна співачка з Великої Олександрівки Руслана Бока. Шановні друзі, завершується третій сезон телефестивалю «Таврійська зірка». Дякуємо телеканалу «Твій Плюс» за організацію фестивалю. Дякуємо голові Херсонської обласної державної адміністрації Андрію Гордєєву. Дякуємо генеральному спонсору проєкту Юрію Рожкову та всім меценатам за подарунки, за прекрасні миттєвості щасливого дитинства. І запрошуємо до слова генерального директора телеканалу «Твій Плюс» Ларису Кравченко та голову Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Гордєєва. Шановні друзі, кажуть, світ є таким, який ти сам. Світ «Таврійської зірки» прекрасний, правда?
будь-які свята приходять і минають, а наша таврійська зірка продовжує своє життя. Так, Андрію Анатолійовичу. А як же? Дорогі земляки, ми сьогодні підводимо підсумки третього сезону, але ми не ставимо крапку. Будь-яке підводення підсумків – це робота на майбутнє. Тому, за вашої згоди, за вашої підтримки, ми оголошуємо про початок четвертого сезону «Таврійські зірки». Готуємося. А зараз на сцену запрошуємо всіх учасників, спонсорів, друзів фестивалю, творчу групу проєкту «Таврійська зірка» телеканалу «Твій Плюс». Ведучі гала-концерту – Дар'я Третяк, Антон Вознюк, Дар'я Філанчук. Та артист Херсонського обласного академічно-музичного драматичного театру імені Миколи Куліша Ігор Кисельов. Дякуємо, шановні друзі, до нових зустрічей!